Спокойно, моя монета. Это монета? Да, не знаю, она кисленная. Было бы неплохо. Вот это ты, конечно, нашел. Вінька, як справи? Ніяк. На старт! Внимание! Подняли руку! Сейчас побежал! Папа, куда? Магазин. А мы домой. А ты знал, что это клон бешеный? Давайте, це було тренування. Давай. Це було тренування. Ще раз. Один, два, три. Давай. Я считаю. Думаю. Все, предлагаю. 1, 2, 3. Клас. Ні, вже достатньо. Мам! Дивися, як я літаю! Давай все будем... Давай. 16 назад ми будемо плити. Клас. Круто! Раз, Мгм. два, один, два, давай.
того, только сильнее надо. Молодец, только сильнее надо. 3, 2, 1. Тебе очень больно. Там наш корпус, а це спортивний табір. Діти займаються, тренуються зранку до вечора, до ночі майже. Тому що у них постійно якісь спортивні вправи. Футбол там далі грають, там є футбольне поле теж з покриттям сучасним і новим. Лінь, давай. Ты знаешь, как у тебя нету? А знаешь, как ты песок Папа! Ой, Гриза! Гриза! Я тебя! Хто змерз? И вообще, можно сейчас не купаться, потому что все Померзляк. равно завтра или послезавтра будешь все равно купаться. Я... Тобі холодно? Так. Трошечки. Змію покажеш свою? Ось. Що це за змія? Ну розкажи. Королівська кобра. І що вона може робити? Плавати. Не тоне? Так. А ще в кого є змія? У моїх 2 братів. У кого саме? Самана і Горис. А де ви взяли таких змій? Купили А де ви купили? у магазині. Хіба то був магазин? На ринці. Така палатка, так? Так, Наметик такий. На Так. березі моря. так. Кишенькові гроші свої витратили, так? Так. Ну добре. Дякую за інтерв'ю. Оля. Hello. Приготовились очень танцевать это движение за моими друзьями. Вот сейчас, вот сейчас оно включается. Этот трек не включается. Так ми її не вбиваємо. Ми її не вбиваємо.